У Рівному священик побив історика за зауваження про годинник патріарха Кирила. Це сталося серед білого дня в самому центрі міста. Священика, який збирає пожертви на будівництво храму в селі Богдашів Здолбунівського району, розлютив 83-річний рівнянин Тихон Сніцеревич. Він нагадав йому про шалено дорогий аксесуар патріарха Кирила вартістю 35 тисяч євро. Прочитав я на тому, що він збирає гроші на церкву Московського патріархату в Здолбунівському районі. Я йому сказав, що це довго вам прийдеться збирати по карбованцю, щоб ви назбирали на будівництво церкви. Треба звернутися до патріарха і попросити, щоб він виділив свого годинника, який коштує 35 тисяч, і допоміг у будівництві. Після цих слів, розповідає Тихон Сніцеревич, він пішов. Та не встиг він відійти, як відчув удар в голову. Священик наздогнав дідуся і щосили вдарив дипломатом, розповідає пані Наталія, яка стала свідком бійки. Тоді я бачу, що біжить цей священик з дипломатом, чорним таким, і просто підбігає до нього і б'є його з силою по голові. Я кажу, в чому справа? Тоді він підходить і ще раз його ударяє уже якоюсь сумкою по голові, і то і сильно його штовхнув. Як він його штовхнув, то цей чоловік, до якого я підійшла, він падає просто на таку тверду асфальтовану дорогу, чи то тротуар, да? Він так упав сильно, з таким звуком. Він упав головою, спиною і розставив всі руки, голову, лежав. У нього окуляри лежали зовсім в другій стороні. Тихон Сніцеревич дійшов додому і викликав швидку допомогу. Медики констатували забій спини. Зараз дідусь ходить через біль і з дому майже не виходить. На свого кривдника він поскаржився у міліцію, яка зараз вирішує, чи є підстави карати збирача пожертв. Наразі проходить перевірка щодо встановлення особи, чи це дійсно був священник і взагалі, чи він має право займатися таким видом діяльності. І після цього тільки буде прийнято рішення щодо цих дій. Почути коментар священика не вдалося. Він відмовився щонебудь розповідати. Втім, як повідомили у міліції, якщо факт бійки підтвердиться, проти збирача пожертв можуть порушити кримінальну справу. За нанесення легких тілесних ушкоджень агресивному священнику загрожує штраф, громадські роботи або ж навіть 2 роки обмеження волі.